Є декларування, декларує $1 мільйон. Три квартири, одна 500 квадратних метрів, друга 600, третя 700. І будинок 1000 квадратних метрів. Господи, та це ж корівник цілий, 1000 квадратних метрів. Як там, в принципі, можна жити? Вони з жінкою там, от, чи з чоловіком, з ким він там живе, один одного тільки півдня шукають.